Не лише вчителі. У Коломиї розробляють стратегію розвитку освіти до 2030 року. До формування цієї програми, окрім педагогів, запросили учнів та їхніх батьків. Попри війну, ця галузь потребує вдосконалення та осучаснення, тому у місті створені групи, які, власне, і мають на меті визначити пріоритетні завдання. Активні учні ліцеїв Коломийської громади можуть доєднатися до створення програми розвитку нашої освіти. Сьогодні їхню думку обіцяють почути, а якісні пропозиції внести до стратегічного плану. Розказати так, як ми бачимо освіту зараз і як ми бачимо її в майбутньому. Вона має бути цікава, інформативна, але це все має бути стисло. Тобто не багато матеріалу, але дуже гарно подано. Використовувати якісь різні програми. Зараз трішечки це стараються подати, але не так, як ми це бачимо в майбутньому. Дуже багато дітей йдуть в школу з невеликим бажанням. І, напевно, основна важливість школи майбутнього, аби діти справді, і діти, і старші більш учні, хотіли йти до школи, аби в школі вони дізнавалися те, що в майбутньому їм точно знадобиться, те, що вони справді будуть використовувати, і те, щоб вони приходили додому, вони розказували батькам, бачите, що я сьогодні дізнався. Мені би хотілося, щоб між вчителями та дітьми почалося якесь більше взаєморозуміння, щоб вчителі ставали більше на нашу хвилю, так само якось цікавіше подавали матеріал, щось різні так само цікавинки, щоб дітям. І діти більше, скажімо так, поважали вчителів, тому ці тренінги реально доволі важливі для того, щоб було якесь взаєморозуміння. В умовах військового стану освіта, безумовно, має багато проблем, але ми маємо думати про майбутнє і робити все для вдосконалення цієї галузі, каже заступниця керівника управління освіти Вікторія Гриджук. Тому зараз і вчителі, і учні мають спільно розробити стратегію її розвитку. Нас чекає завершення реформування загальної середньої освіти, коли в 2027 році ми мусимо вийти на академічні ліцеї. Хочеться, щоб кожен заклад зайняв свою нішу, був унікальним і зробити унікальний міжшкільний простір освітній, в якому буде кожному комфортно, і ми зможемо виховувати в успішних школах успішних дітей. Це наша мета. Перші кроки у формуванні стратегії вже зроблені, продовжує Вікторія Гриджук. Зокрема, мовиться про етнопедагогічний принцип. Це коли збираються групи учнів, їхніх батьків та вчителів. Усі мають змогу висловити свою думку з приводу формування школи майбутнього. В режимі коучинг-напрацювання ми говорили про те, яка ідеальна модель української школи загалом і реальне становище української школи нашої Коломийської. Це реалії на 2023 рік. Потім ми проаналізували сильні слабкі сторони наших шкіл і визначили пріоритети, на куди ми могли рухатися. Це було предметом розмови попереднього заняття. Сьогодні наші групи працюють уже над формуванням візії і місії школи. Одна зі стратегічних цілей – це євроінтеграція, але зі збереженням наших традицій і звичаїв. Другий напрям – це формування успішного учня, успішного середовища та й успішної громади загалом. Третє важливе питання – це створення якісної кадрової політики, яка має підняти престижність закладів. А ще в освіті хочуть попрацювати над інноваційним аспектом. Хороше, що ми вже змогли якісь елементи вже під запровадження пускати. Це бажання, наприклад, молодих вчителів. Була така ідея зробити міжшкільні предметні табори по зміні в якомусь унікальному містечку у місті, де діти зможуть і оздоровитися, і, наприклад, цілий тиждень займатися суто на англійській мові. Другий заїзд буде німецька мова, третій, наприклад, польська, гуманітарний цикл, потім може бути математики. Але це будуть не стандартно, так як завжди, наприклад, одна школа для себе організовувала. Це буде зібрання кращих вчителів, досвідчених вчителів із міста і молодих вчителів, які будуть тиждень працювати в цьому контенті. Підтримати гарні ініціативи учнів, їхніх батьків та вчителів обіцяють у владі. Міський голова каже, для розвитку освіти у бюджеті закладені кошти. Тільки треба добре подумати, куди їх спрямувати. Реформа, яка була запланована в мирний час, ми її дотримуємося. І ми провели, в нас є 5 опорних закладів. І зараз якраз нам цікаво знати, а що думають батьки про цю реформу, які запити в дітей, тому що школа для дітей. І як думають вчителі? Тут відбувається така стратегічна сесія окремо для кожного з цих стейкхолдерів, а потім це разом будемо підсумовувати. І бо ми кошти бюджет заклали, скажімо, на ІДБС та про нові класи. А які вони мають бути? Ми заклали в бюджеті 10 мільйонів
на такі цілі. Ми розуміємо, ремонт – це зрозуміло. Бруківка, ремонт – це зрозуміло. А от як наповнює? Загалом і вчителі, і учні, і їхні батьки мають багато ідей щодо розвитку закладів освіти. Зокрема, виникли думки про створення бізнес-школи. Вона матиме платні послуги, але буде мобільною, тобто пересуватиметься профілями освіти і під їхній запит формуватиме теоретичну і практичну складові. Щоправда, це лише перші кроки у розробці цього стратегічного плану, і роботи попереду ще багато.